Перша лінія – відповідальність військових. Друга лінія – часткова відповідальність областей. З 25 по 30 завдання, щоб військові прийняли ті фортифікаційні споруди, які будує, за які є зона відповідальності Донецької облдержадміністрації. За кожним ВОПом закріплено район або і місто. Чітко розплановано сьогодні поставлені задачі, що потрібно, які людські ресурси, які матеріальні ресурси потрібні. І був і власник компанії, генпідрядника, був директор генпідрядної організації, були голови райдержадміністрації, обговорили, визначилися. І по ступені готовності, в принципі, бачимо, що вже перший ВОП можемо здавати 25-го, останній 30 червня. Повинен зданий бути ВОП. Третя лінія по графіку буде здана, також закріплена райони, міста за кожним ВОПом. Тобто є конкретна відповідальність, бо коли всі за все відповідають, це колективна безвідповідальність. Через це конкретно по прізвищам є люди, які відповідають за ці всі речі. Якщо хтось не готовий працювати, особливо з тих, хто напряму підпорядкований мені, може готувати рапорт про відставку. Але ми чітко усвідомлюємо загрозу вторгнення російського агресора разом із наймитами, тому що ми чітко знаємо, що впереді то стоять так звані шахтарі-трактористи, назаді то стоять російські війська, батальйонно-тактичні групи. Ми їх знаємо всіх поіменно, знаємо скільки сил, скільки засобів сьогодні стоїть, а вперед виставили, звичайно, гарматне м'ясо. Отих трактористів і шахтарів, про яких говорив нехороша людина, прізвище якого Путін. Через це, усвідомлюючи ці всі речі, ми взяли відповідальність на себе, в тому числі частково виконуємо функції і генпідрядника, частково виконуємо функції замовника, але задача єдина – захист мирного населення Донецької області, відторгнення російського агресора і його наймитів. І через це непритаманні функції розберемося потім з генпідрядниками і з усіма іншими. На сьогоднішній день ВОПи мають бути здані вчасно і в хорошій якості.